Доброго дня, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Pharmacy на червень, липень і серпень місяці. Ось мої дані. Може, хтось хоче зареєструватися, мати 25% знижки для вас і купувати продукцію Vegan, Biodom з сильними сертифікатами GMP, Halal. Для вас, для вашої сім'ї, діток, рідних, близьких, для домівки вашої, будь ласка, ви маєте право робити один код «Купили» і у вас вже буде скидка 25%. А якщо ви бажаєте отримати подарунок по пільговим цінам і дуже приємним, будь ласка, купуйте на 30 балів, це десь 1000 гривень, і вам мінус 25% буде знижки, тобто і буде по приємним цінам дуже гарні подарунки на ваш вибір. Так, якщо що, звертайте. Дякую, що ви зі мною, що ви дивитесь моє це відео. Я хочу вам розповісти, що я сьогодні замовила. Сьогодні у нас 9 червня, і перше мене по замовленню. Дуже мені подобається, ви знаєте, що я полюбляю, коли декоративне, щось для обличчя, таке все для нас, для нас, для нас. Це в мене тонуючий CC-крем 03, 50 мл, 319 гривень по каталогу, підходить під мою футболку. І саме головне, що він не забиває пори, дуже гарно зволожує шкіру, вирівнює недосконалості шкіри і зволожує. Це саме основне. Так що ось така краса 9 в одному з вітамінами, тобто що шкірі ще потрібно. Так, ось така краса. Далі в мене все ж таки для обличчя теж є для чутливої шкіри. Це з календулою, це засіб для умивання 225 мл. Така ось краса «Доктор Туна» для чутливої шкіри обличчя. Намочили долоньки, змочили шкіру обличчя, виляли, скільки вам потрібно засобу, розітерли і м'якими такими рухами умили своє личико. Потім тонік і далі, звісно, крем і все, ваш послідуючий догляд за шкірою обличчя. Ось така краса в каталозі 209 гривень. Це гарна ціна, що, до речі, великий 225 мл. Це дуже багато, його вистачить надовго. Так, далі в моєму замовленні це блиски для об'єму і збільшення губ. Так, ось така краса. Тут 4 мл, такі мл. 189 гривень по каталогу, до речі, економічний, вистачає надовго, і вигляд має ось такий, ми таким користуємося, такий ось, чуть-чуть замутнений наче цей, зараз покажу вам в дії, це мій особистий, покажу зараз вам в дії, як змінюються самі губи, дивіться, так, і що буде з губами зараз, дивіться, звертайте увагу на мій колір, так, бачите, вже різниця між нижньою губою і верхньою, да? З кольором. Приємний. Такий ледь ментоловий, навіть не ментоловий, такий свіженький, свіжість така. І дивіться зараз на мої губи. Мені подобається. Ось така краса. 4 мл вистачає на дуже багато. І саме чудове це те, що тут є мікрокапсули, які входять в склад цього блиску, і вони збережують вологу, тобто не дають пересиханню шкіри губ, щоб вони були спокусливі, гарні, апетитні. Так, далі в мене... Далі в мене це засіб, яким це ціна, я звикаю до цін, тому не дивуйтесь, я сьогодні отримала, ось ще навіть упаковка ця вакуумна, яку молодці, дуже ставить гарно, компанія все обмотує, щоб все було в цілості, в збереженості для нас, щоб ми мали радість і комфорт. Ось така краса, це у нас виходить гель для видалення засору, самого даже стійкого, підходить для всіх типів труб. Тут йде 500 мл, ціна його 99 гривень. Я таким користуюся, ось моя пляшка вже, бачите, вже аж вигнулася. У мене засобу небагато залишилося. Це не є веган-засіб, це наша Україна в місті Києві виготовлює по домовленості для турецької компанії Pharmacy.
Тобто, ось така краса, видалення та профілактика, гель для важких, від важких засмічень каналізаційних труб, активна формула для максимального ефекту, безпечний для всіх типів труб, від засмічень будь-якої складності, усуває будь-який неприємний запах, а ви знаєте, що це дуже важливо, і підходить для кухні та ванної кімнати. Я таким користуюсь, ви бачите, я ж кажу вам, і взяла собі таку красу. І запам'ятайте, це не є веган-засіб. Це йде як для чистки гель, для чистки труб. Так що, так. Далі у мене, дивіться, ось така краса. Теж написала сьогодні ціну. Приходить ось тако. Це моє, а це я ось показую. Дивіться, як воно приходить. Приходить ця пляшка. Це у нас виходить засіб для видалення нагару, пригорілих забруднень та жиру видалення. Уявляєте, дивіться, яка краса, як все продумано, як все, щоб до нас дійшло, як потрібно. Так, тут у нас 450 мл. І це, бачите, для цих стікол в духовій шафі, це дуже важко там видалити, підходить для мікрохвильових печей, для, дивіться, все повністю удаляє, так, для видалення нагару під пригорілих забруднень та жиру, так, підходить для вогнетривкого скла духових шаф, камінів, мікрохвильових печей, без абразивів, не пошкоджає поверхню, активна піна для максимального ефекту, не залишає розводів, надає блиск. Швидкий результат через 15 хвилин. Ось така краса Фармас. І це теж роблять в місті Києві, нашій Україні, в нашій столиці для Фармасі. Наша країна. Smart Love. Діє на протязі 5-15 хвилин. І, будь ласка, рекомендують, і так само я роблю, розігрівати от, пательню, да, також скло, щоб було розігріте в духовій шафі. Потім ви взбовтуєте і наносите цю піну. І якщо потрібно, протираєте вже ганчірочкою чи губкою і змиваєте. Обов'язково, будь ласка, в гумових рукавичках. Ось така краса. 129 гривень. І бачите, як воно приходить. Якщо що, звертайтесь, в мене є на продаж. Так, далі в мене, звісно, в мене той раз так було теж. Це в мене, я бачите, я вже написала, тому що той раз неправильну інформацію я вам дала невірно. Я сказала, що 149, то була ранішня ціна. 159 гривень. Профілактика неприємного запаху взутті. І підходить для взуття із любого матеріалу. Тобто він цей дезодорант, він не пошкодить, цей спрей не пошкодить взуття. Ось таке. Перешкоджає появі бактерій, має антибактеріальну активність, нейтралізує неприємні запахи, безпечний для взуття з будь-якого матеріалу. Фармас. І це теж моя гордість. В тому ділі, що це теж Smart Love, це теж виробник Україна для турецької компанії Фармасі. Тобто в людей наших є праця, є робочі місця і трудяться, дивіться, будь ласка, це супер. Я таким користуюсь, мені дуже подобається. Навіть я приходжу, відчуваю, що кросівки чи якісь такі мокасини в мене з неприємним, я розпиляю, я завжди все збалтую, розпилюю туди і все поставила, воно собі просохло і краса. І хто мене брав, то повертаються знову. Дуже гарно. Якщо що, є теж на продаж, тому що я стараюсь, щоб в мене було на продаж. І гарна в мене цяцянка, так скажу. Це дуже чудова річ. Теж пишу ціни, звикаю до цін. 129 гривень в цьому діючому каталозі. Це у нас іде веган, біодом, містер Віпс. Іде концентрований засіб для мультифункціональний засіб для миття в домівці всього. Також і в авто можна мити сидушки, панелі, все. Це іде ще й веган, біодом, тобто це миє все повністю в ковдри, стільці, дивани, в хаті, в домівці, все, що у вас є, кафель, все повністю, 25 мл. Я собі беру 1,5 столові ложки на 5 літрів води і я розводжу і мию повністю все. Підлогу, нема розводів, не потребує перетирання, насухо не потребує змивання, виполоскування. Дуже вигідна річ. Оцей флакон на 100 літрів
використання. На 100 літрів води оцей флакон можна використати. Уявляєте собі, 25 мл на 5 літрів води. Ось така краса, 129 гривень. Дуже приємний аромат, дуже приємний. Так що дивіться, якщо що, теж в мене є на продаж. Ні, реєструємося і замовляємо собі з знижкою 25%. Так, далі у мене, звісно, такий, як же ж це не буде без замовлення масажного гелю з кінським каштаном. Ось така краса, ось така краса. Знову таки, в мене в замовленні 199 гривень по каталогу, 500 мл охолоджуючий. Де якісь проблеми з руки, ноги, знімає напряки, знімає важкість в ногах, дуже гарно нормалізує кровообіг. А ви знаєте, якщо буде кровообіг, робота гарна буде лімфи, буде і відчуття легкості, і тобто ноги не будуть боліти. Така ось краса, ноги, руки, спина, шия. Я ним користуюсь. Це охолоджуючий. І саме головне, що він підходить для тих людей, в кого варикозне розширення вен. Він запах, звісно, якщо нюхати звідси, то він яскравий. Це запах проходить, ну я знаю, 5-7 хвилин і запаха цього немає. Ви не будете його вже відчувати. І саме головне, що він дійсно холодить, він прям холодить, тобто він знімає втому, важкість, набряки, неприємні відчуття від якогось навантаження, від якихось робіт важких. І потім дуже наступає приємне відчуття. У нас зараз роботи важкенькі, то, звісно, я ним користуюсь на постійній основі. І дуже вдячна. Тут 500 мл доктор Туна на натуральних інгредієнтах, 500 мл. 199 гривень. Таке в мене замовлення. Дякую, дівчата. Так, далі в мене замовлення. Це теж іде, я достала з коробки, написала, бачите, знову таки мені дозволили, 139 гривень. Це йде гель теж з кінським каштаном, але він іде, двійний удар називається. Подвійний удар. 150 мл, 139 гривень. Ну, людина рішила, що я, ну, людина попробує, як буде їй ця різниця і оця різниця. Чи буде між ними різниця. Так що ось таку теж красу взяли до цього свого засобу геля. Боже, вибачте, будь ласка, щось зарапортувалося. Для, щоб нас було два, в людини було два використання. Вибачте, будь ласка, щось розгубилася геть зовсім. Так, ось така краса. І те, за що я вам казала, вибачте, така прям геть розгубилася щось. Я, звісно, зробила ці покупки, да? Да, я стараюсь, звісно, набрати на 30 балів і вище, тому що я зацікавлена, мені це подобається. Я беру щось на реалізацію, я беру щось для себе, я на постійній основі. Зараз спека, пил і протираючи підлоги, кахель кругом по хаті, то протираючи підлоги, я завжди собі наливаю там трішки, хай чайну даже ложку я налью, і я собі протираю пол, і мене пол дуже чистенький. І, звісно, мене ці бали набігають, тому що я зацікавлена, так, я оформлена, зареєстрована в компанії. І я собі взяла, дуже, я розпакувала його, він був запакований в слюді. Це нічна маска H Reversis. Хочу вам показати, яка вона дуже гарна всередині, як воно приходить. Я ще не відкривала, дивіться, ось так ось, дивіться, яка краса, да? І я взяла за свої бали таку красу, нічну маску для обличчя H Reversis, яка коштує в каталозі, зараз я вам покажу і скажу. Так, це 06 номер, це у нас, так, нічна маска для обличчя, ось вона, нічна маска для обличчя, ось так. Я взяла за 120 гривень таку красу, ви подивіться, яка тільки краса, тут запобіжна така плівка, ось. Дуже приємний аромат, такий як аромат всієї цієї лінійки, ця лінійка йде 20+, і я собі взяла за 120 гривень такий ось подарунок, так що... Я розумію, що це вигідно, це для мене моє особисте бачення.
як той казав, стремитись для того, щоб мати собі подаруночок і себе порадувати. Так що ось таке. Якщо бажаєте, будь ласка, реєструйтеся і майте знижку, майте подарунки, майте відсотки. Ні, купуйте від одного коду, для вас буде скидка вже 25%. Дякую, що ви були зі мною. Такий був мій відеоогляд. Всіх благ вам, миру і добра, всього найкращого. З вами була Наталія. До побачення.